коли ти їдеш в Карпати, перше, що треба зробити, очі заплющити і не відкривати, уявляти. Черемош, Гаверло, Трембітаря, красиву Гуцулку, Трескіт Ватри. Все те, що ти хотів Мальфара спитати про курс долара, або скільки ця хуйня ще буде тривати. І головне, нікому про це не казати. А то знайдеться якийсь пацавата, який буде тобі втирати про Таїланд, В'єтнам або Емірати. Про річки типу Амазонки, Темзи або Євфрату. Про те, як добре для інсти голими на Ібіці або в Амстердамі скакати. От на них начхати. Бо в тебе інший спосіб карму чистити і дзен відкривати. А для цього треба три речі. Плащ, труси і каремати. І не забути кота нагодувати. І вигуляти пірата. Бо йому вже давно начхати, кого латати. Чи сосиську пуделіху, чи пуделя, чи твою ногу, чи дуб в чотири обхвати. І попросити маму за ними наглядати. І не забути начальника в сраку послати. А він такий: а чому це? А ти йому: тому що їду в Карпати. І головне при цьому не зареготати, а встати, серйозно подивитися йому в очі, вийти в коридор і вже там заржати. Чому? Тому що ти їдеш в Карпати. А всім тим, хто їде в Карпати, на все насрати.